Восьма на годинниках. Продовжуємо оглядати перші новини п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. 13 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. Окупанти застосували важкі міномети 120-го калібру та протитанковий ракетний комплекс. Двох українських військових поранили. З гранатомета ворог обстріляв околиці Новотошківки. Там один український оборонець отримав осколкове поранення. Другий військовий був поранений неподалік Шумів. Там російські найманці теж вдарили з гранатомета. У штабі кажуть, стан бійців задовільний. Сполучені Штати не залишать Україну наодинці з російською агресією в разі погіршення ситуації на Донбасі. Про це напередодні під час телефонної розмови з українським міністром оборони Андрієм Тараном заявив очільник військового відомства США Ллойд Остін. Зокрема, міністри обговорили події 26 березня, коли поблизу Шумів окупанти вбили 4 українських військових та систематичну ескалацію на Сході. Це вже друга розмова міністрів за останні 1,5 місяця. Стурбованість ситуацією біля кордонів України висловлюють і в НАТО. На спеціальному засіданні дипломати Альянсу обговорили ескалацію на Донбасі і заявили, що Москва підриває мирні зусилля на сході України. Євросоюз засудив призов жителів Криму до російської армії. У Брюсселі називають це порушенням міжнародного гуманітарного права. І нагадують Москві, що вона має дотримувати міжнародних домовленостей та забезпечувати дотримання прав людини на анексованому півострові. Натомість ЄС не визнає анексії і підтримує незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України у межах її міжнародно визнаних кордонів. На Буковині багатодітна сім'я опинилася просто неба. Будинок, у якому мешкали батьки і 5 їхніх дітей, вигорів дощенту. Нині родина погорільців живе у сусідів, а все село намагається зібрати для них гроші на нове помешкання. Іван Сірецький знає більше. Чорні стіни та купа обвугленого дерева – все, що залишилось від будинку після пожежі у селі Тисовець. Ще місяць тому тут жила багатодітна сім'я – чоловік із дружиною та 5 дітей. Жінка поралась на кухні, коли відчула запах диму, а вже за мить спалахнув дерев'яний дах. Благо, кажуть господарі, встигли винести з хати газовий балон. Ми балон витащили, що успіла я... Не знаю, що успіла тільки духовку витащити і дві-три стульчика, все. І документи якісь, а мої документи згоріли. От. І дітей все-все позгоріло, ми нічого толком не успіли. Першим загоряння побачив сусід, він же викликав рятувальників. Першою це наша сільська, а друга пожежна приїхала Чернівецька. Чернівецька перша пожежна, сот до гори не могла взагалі вийти, і мотор просто не витяг. Довелося зливати воду, щоб виїхати на гору. Вогонь гасили 7 годин до першої ночі. Допомагав рятувальникам і найстарший син Денис. Каже, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. Тут стара медна була, іменно в цій хаті була проводка стара. З неї весь цей проблем. Мало на весну і міняти, але не успіли. Кілька років тому в будинку замінили вікна. Цьогоріч планували відремонтувати домівку ззовні. А незадовго до пожежі добудували нову простору кухню і ванну. Плакала, звісно, плакала, тому що ми робили з мужем всі зусилля, щоб дітям було все. І то, як знаєте, як міг, все щезло. Помешкання відновленню не підлягає. Сім'я тимчасово живе у будинку сусідки, котра зараз у Польщі. Найважче дітям, які сумують за рідними стінами. Ми гралися в телефонах, деколи, якщо не було інтернету, то просто грали в комп'ютері. Ми вчилися тут і все робили, і так, і все нема. Тут моє дитинство пройшло, все. І не вам повірити, що воно згоріло. До сих пор. Погорільцям допомагають волонтери та односельці. Хтось продуктами та одягом, а хтось грішми. Зібрали певну суму, але щоб придбати інший будинок, цього недостатньо. Тому всім селом шукають небайдужих людей. Ми ходили з кринькою безпосередньо з будинку в будинок. Крім того, волонтерський рух розставив у всіх закладах в нашому селі та в інших селах скриньки, волонтерські скриньки. Так, крім того, збір грошей був організований у нашій церкві в селі Тисовець. Наразі різні варіанти щодо виділення житла родині розглядає місцева влада. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область.
Через посилення карантину у Києві із 5 по 16 квітня у державних та комунальних медзакладах заборонені планові госпіталізації. Виняток діятиме лише для екстрених випадків, повідомили в КМДА. У міськраді також оприлюднили порядок отримання спецперепусток на проїзд у громадському транспорті. Керівники підприємств критичної галузі мають надіслати лист на ім'я директора департаменту транспортної інфраструктури. У ньому, зокрема, необхідно обґрунтувати кількість людей та необхідність перепусток. Звернення окремих осіб не прийматимуть. Кількість спецперепусток буде обмежена, оплата проїзду – за звичайним тарифом. Вакцина або звільнення. Такий вибір постав перед лікарями Італії. Про обов'язкове щеплення від коронавірусу всіх медиків і фармацевтів заявив прем'єр-міністр Маріо Драгі. За його словами, неприйнятно, щоб невакциновані працівники контактували з хворими. Тому ті, хто не зроблять щеплення, муситимуть звільнитися. Наразі тамтешні медики масово не хочуть вакцинуватися. У деяких лікарнях лише 15% персоналу погодилися отримати препарат проти COVID-19. Ковідні лікарні почали зачиняти в Ізраїлі. Причина проста – немає хворих на коронавірус. За даними тамтешнього міністерства охорони здоров'я, на тепер у всіх закладах країни менше 400 пацієнтів. Хоча наприкінці січня їх було більше тисячі. Покращення ситуації пов'язують із вакцинацією. Більшість населення вже отримала і другу дозу препарату проти вірусу. І в країні тепер планують робити щеплення для дітей віком від 12 до 15 років. У Берліні посилили карантинні обмеження. На шопінг до перукаря чи косметолога тепер пускають лише зі свіжим негативним тестом на коронавірус. Як це працює і як часто жителі німецької столиці можуть тестуватися коштом держави, розкаже Тетяна Логунова. Вхід у масці та зі свіжим негативним тестом на коронавірус. Такі оголошення нині можна побачити на вході до всіх торговельних центрів і магазинів Берліна. Їм нарешті дозволили працювати, але запровадили суворі правила для покупців. Кожен, хто захоче піти на шопінг, повинен у цей же день перевіритися на коронавірус. І не в домашніх умовах, а у центрі, де видадуть відповідний сертифікат. Без довідки вхід заборонено. Будемо робити тести, що ж вдієш, мені шкода власників магазинів, у них буде менше клієнтів. Я чула про ці правила, але не маю жодного уявлення, де тестуватися. Для людей, які не є активними користувачами інтернету, це проблема. Записатися на тест можна не лише онлайн, а й за допомогою телефону. Центрів експрес-перевірки на коронавірус у Берліні більше 200. На антиген тестують переважно в аптеках. Результат готовий через 15 хвилин. Раз на тиждень ця послуга безкоштовна. Без свіжого негативного тесту на коронавірус у Берліні не зайдеш не тільки до магазинів одягу чи електроніки. Відтепер сертифікат вимагають на вході до перукарень, косметичних салонів, музеїв та галерей. Тестуватися зобов'язані і співробітники цих закладів, які контактують з клієнтами, щонайменше двічі на тиждень. Без довідок про відсутність ковіду поки пускають у супермаркети, аптеки, на пошту та у громадський транспорт. Втім, і тут правила стали жорсткішими. Звичайної медичної маски більше недостатньо. Потрібна маска із вищим ступенем захисту типу FFP2. Тетяна Логунович, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Мексиці шукають контрабандистів, які перекинули через паркан до США двох маленьких дітей. Америку збурило опубліковане відео з тепловізора прикордонного патруля. На ньому видно, двоє дорослих із мексиканського боку переправляють через загорожу сестричок 3 і 5 років і залишають їх самих посеред пустелі. Маленьких жителів Еквадору забрали соцслужби. Уряд Мексики заявляє, що контрабандисти рекомендують мігрантам брати з собою дітей у подорож із Центральної Америки, щоб полегшити прохання про притулок у США. Євробачення 2021 у Роттердамі відбудеться з глядачами. Уряд Нідерландів дозволив шанувальникам конкурсу приєднатися до святкових подій. Організатори Євробачення розглядають варіанти, як безпечно розсадити глядачів, і вже найближчим часом опублікують регламент заходів. Нагадаю, цьогоріч головний пісенний конкурс Європи відбудеться 22 травня у Роттердамі. Україну представлятиме гурт «Go A» із піснею «Шум». Знаменитий хор Королівської лондонської опери влаштував концерт на даху. 25 співаків уперше за рік зібралися разом на репетицію перед закриттям закладів культури у середині травня. Цей виступ наживо транслювали у соцмережах. За словами керівників закладу, так хотіли підбадьорити артистів після складного пандемічного року. Адже багато з них дуже скучили за своїм колективом.
На цьому поки що все. Повертайтеся о 9:00. Покажемо вам більше.